Ну і зараз про перебіг антитерористичної операції нам докладніше може розповісти Владислав Селезньов, пресофіцер антитерористичного центру. Пане Владиславе, добрий вечір. Добрий вечір, студія. Я не знаю, наскільки він добрий в контексті того, що відбувається на Сході. Звідти інформацію збираємо з різних джерел, намагаємося все це пов'язати поміж собою. Щодня вже тривалий час, але якщо у вас є найважливіші акценти сьогоднішнього дня, готові їх вислухати на початку. Що стосується подій, які відбулися сьогодні на протязі дня, треба чітко розуміти, що ворог, який протистоїть нам, дуже серйозний, підготовлений. Це очевидно, і події сьогоднішнього дня підкреслюють. Мінометні обстріли, які проводили терористи, розвитивши свої важливі позиції на території церкви, в населеному пункті Черепково, це позиція, підкреслюють, що бойовики не залишаються будь-якими способами задля того, щоб проводити таким чином свої операції, щоб унеможливити відповідь у українських силовиків. Тобто вони стріляють по наших військовослужбовців з території лікарень, з таких садочків. Наразі нова тактика, вони розуміють позиції території церкви, розуміючи, що у відповідь українські військовослужбовці стріляти не будуть. Фаховість і професійність бойовиків, які протистоять нам, підкреслюють сьогоднішні події, пов'язані з літаком військово-транспортним літаком Збройних сил України Ан-26, який виконував рейс по перевозці гуманітарного грузу. Це гуманітарна допомога, яка направлялась для початку тактичної операції. Було потрібно 100 ЗРК, літак було підбито справи дізнатися. Літак почав завалюватися на місце. Був ризик, що літак попаде на місце, на ті квартали житлової до мешканців, мирних мешканців. Наслідок цього, могли бути надзвичайні події з Челенської. Літак потерпає від дії терористів, які наразі контролюють закриються в Челенській. Але завдяки правим діям українських літчиків літак було відведено. Владиславе, дуже погано чути, надзвичайно погано чути. От таке, як луна повна. Там ви говорили про літак збитий, я так розумію, сьогодні. Так, мова йшла про літак, який бойовики збили двома пострілами з ПЗРК. Пане Владиславе, чи може це означати те, що бойовики дедалі дістають ліпше оснащення військове там? По-перше, у них чудово оснащення, вони забезпечують. По-друге, вони бойовики і учасники повинні добитися формувати. Вони є фаховими військовими, тобто вони знають, як робити допомогу, чого робити, і як завдяки своїм діям досягати максимально ефективного результату. Не проблема, але це свідчить кодри, що нам добре підготовлений ворог. Чи може змінитися тактика антитерористичної операції на Сході за умови завтрашньої інавгурації новообраного президента? Антитерористична операція – це звичайний інструмент найголовнішого завдання – відновлення конституційного ладу, законності в регіоні. Задля цього необхідно використовувати всі законні методи боротьби з тероризмом. Чи надзвичайний стан або військовий стан істотно б змінили ситуацію? В першу чергу треба забезпечити виконання завдань українського військового персоналу, який працює в зоні АТО. Ви дипломатично відповідаєте, пане Владиславе, дипломатично відповідаєте. В першу чергу має бути в повному обсязі забезпечена діяльність сил антитерористичної операції. Саме на це має бути спрямована діяльність вищовійського політичного керівництва країни. І завдяки такій взаємодії, що стоїть функціонала, що має бути зроблено, це питання вже технічне і залежить, знову ж таки, від волі вищого військово-політичного керівництва країни. І останнє питання, хоч і дуже погано чути. Пане Владиславе, там сьогодні інформація про те, що в Слов'янську та на околицях знову чутно вибухи, і про це повідомляють місцеві жителі в соціальних мережах, що це означає. Так, і така інформація мною підтверджується. Насправді, бойовики намагаються нанести як найбільші шкоди для українських військовослужбовців, яким на блокпостах блокують 6 місць
інформація підтверджена, що внаслідок обстрілів українських злопасників рибаку є постраждали. Інформація з цього приводу уточнюється, перевіряється. Оскільки буде відомо остаточні цифри, я про це повідомляю. Але я вкотре наголошую на тому, що той ворог, який діє по той бік берега, фаховий, підготовлений, добре оснащений. Дякуємо, Владиславе, за надану інформацію. Нагадаю, це був Владислав Селезньов.